компанія Razer. Вони анонсували Project Motoko, і це щось не бачив, не чув, не читав? Мотоко не чув. Я чув Ава. Вони два проєкти анонсували. Да, от Ава є, і є от Мотоко. Мотоко, не знаю, коротше, як це правильно казати. Як вони в себе там в промо пишуть, це Future of Wearable AI. Тобто це от як концепція окулярів з AI, да? Тільки в них це навушники. Грубо кажучи, як це працює? Ти не бачиш перед собою всі ці історії, але ти чуєш, да? Тобто ти комунікуєш з AI через голос. В тебе в навушники вбудовані камери, тобто AI бачить, да, те, що відбувається. І ти можеш йому там, я не знаю, казати, от вони в рекламі показували, як чувак там щось нарізає, якийсь салат, і він каже, з цих інгредієнтів, які ти бачиш, що мені приготувати. Воно йому там щось розповідає, як що робити, і він там повторює просто ці рухи.